Приблизно о пів на другу ночі сторож виробничо-технічної бази управління бурових робіт почув тріск та скрегіт металу. Не на камеру чоловік розповів, що вийшовши, побачив у кюветі автівку. На питання, чи є хтось живий, почув лише стогін, тож спробував відчинити дверцята авто. Проте зробити це йому не вдалося. Чоловік одразу ж викликав швидку, а ті – МНСників. Останній витягли водія із сплющеної машини. На місці происшествия работало отделение в составе 3 человек. Вот, и получается, доставали через заднюю дверь, через переднюю невозможно было. Постраждалого чоловіка карета швидкої одразу ж доправила до лікарні. Однак через пару годин він помер. Врятувати молодого 23-річного хлопця медики не змогли. Що стало причиною трагедії? Чому автівка злетіла з дороги та, врізавшись в дерево, опинилась у кюветі, з'ясовують експерти. Автомобіль ВАЗ-2106 двигався по вулиці Комінтерна зі сторони шахти Западної в направлінні міста Красноармійськ. Ночью был очень сильный туман, видимость была ограничена. По непонятным причинам в районе центрального кладбища автомобиль выехал на полосу встречного движения и совершил наезд на препятствие, придорожное дерево. Загиблий хлопець був єдиною дитиною в сім'ї, і своєї родини створити ще не встиг.